Вітаю всіх глядачів каналу «Чернівецький промінь». Зараз за моєю спиною біля міської ратуші зібралися активісти, аби протестувати проти відстрілу бездомних собак, яких стерилізували. Зараз ми з ними поспілкуємося. Доброго дня, я перепрошую. Представтеся, будь ласка. Лариса Петрівна, волонтер. Скажіть, будь ласка, з якою ціллю ви сьогодні прийшли сюди під міську раду? Для того, щоб допомогти щось зробити, припинити вбивства безпритульних тварин. Ми їх стараємося годувати, ми їх стерилізуємо, а за нами йдуть і спецкомунтранс вбиває. Стерилізована, не стерилізована, всіх підряд. Буквально на днях була жінка, прийшла шукати свого пса у клініку до нас. Забрав спецкомунтранс на стерилізацію. І можете собі уявити ситуацію, яка у нас складається. Значить, виходить так, що волонтери самі забирають зі спецкомунтрансом, забирають собак і знищують. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, для чого це робиться? Ну, моя думка така, оскільки я знаю, вони працюють за кількість вбитих собак. От вони більше, скільки собак вбили, вони отримують більше грошей. І їм тепер без різниці, чи ця собака стерилізована, чи ні. Ми вкладаємо скільки душі, коштів, в кінці кінців, в це все. І це все за нами йдуть і нищать. Ну, це просто далі так не може. Тим більше, що будується цей притулок, нема терпіння. Я вважаю, що це тільки гроші. От гроші, заробіток, гроші. Ну, то всі люди в такій ситуації, але це не говорить про те, що треба вбивати. Скажіть, як думаєте, хто стоїть за спецкомунтрансом? Чи це їхня ініціатива? Важко сказати. Ми не можемо добитися нічого. Нам ніхто нічого не каже. Але я вважаю, що самі ловці, вони самі рішають це питання. Їм кількість віддати. От, кількість підписали, жрепи підписують і все. Дякую вам, гарно. Отримують гроші. Буквально це в суботу, це в неділю була жінка у нас за псом своїм у клініці. У понеділок вбили пса на Чкалова 13. Ну, хазяйська собака, ну, вийшла вона на вулицю. Ну, тож можна відлічити від бродячої і таку собаку. Ця собака була хольона, видно, що вона не голодна, шерсть блискуча, по кличці Барон. Шерсть у нього така гарна. І він добряк. Я знаю цю собаку, тому що я звідти, з тієї території, з тої вулиці, я виносила щенят. І я цього пса знаю. І нарешті мені дзвонять, кажуть, що Барона немає, Барона вбили. Ну, як це так? Дякую вам. За словами активістів, вбивають собак на машині, яку виділив чернівцям Євросоюз. Вони вважають, що це роблено спеціально, або скомпрометувати саме от Євросоюз і цю машину. І отакий от плакат зараз тримають активісти, на якому написано «Досить вбивати тварин». І зараз ми поспілкуємося ще з одною активісткою. Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Ірина. Скажіть, Ірина, як ви вважаєте, навіщо вбивають саме стерилізованих собак? Це дуже важке питання. Я не знаю, навіщо, але це робити не слід. Тому що ми до чогось рухаємося, всі хочуть Європу. А на жаль, ми до неї такими діями, як вбивство стерилізованих собак, ніколи не дойдемо. Якщо б ми частково поступово стерилізували собак, ми б дійшли, можливо, через певну кількість років до того, що в нас було дуже мало тварин, і потім можна їх тримати в притулку. Да? Зараз, виходить, ми вбиваємо стерилізованих собак і тим самим відкидуємо себе на років 50 в минуле для того, щоб знов знищувати тварин. Ну, це далеко не то, що не гуманні, це просто вбивство. І такими методами не то, що до Європи. До Європи нам треба століть 5, мабуть, якщо ми дійдемо. Якщо будемо так і рухатись назад, деградувати, то, в принципі,
що ми дякую. Не до цього моменту. Скажіть, я спілкувався з активістами, і вони сказали, що за цим стоїть спецкомунтранс. Як ви вважаєте, що потрібно зробити з директором цієї структури? О, це дуже цікаве питання. Над цим думала буквально сьогодні, ну, вчора вечором, сьогодні. Я вважаю, що, ну, по-перше, звільнити його мало. Це моя думка. Тому що треба просто знати, скільки порахувати, скільки було знищено стерилізованих собак. І треба, так як це, в принципі, ну, скажімо так, спонсорується з Євросоюзу, треба, щоб ту кількість собак він проспонсорував зі свого карману, з своїх власних коштів в обов'язковому порядку. Тобто, я рахую, це буде досить правильне покарання. Ну, можливо, можна і жорстокіші методи, да? Можна і відкрити, в принципі, кримінальну справу на це, тому що це і, в принципі, не просто відділитись якимось штрафом 17 гривень, да, або там 10 оподаткованих мінімумів. Треба просто-напросто дійсно, щоб він прослідував ту кількість собак. Я думаю, це буде справедливе рішення. Ну, сумніваюся, що його приймуть в дію. Зрозуміло, дякую вам. А зараз ми спробуємо знайти організаторів цього заходу. І пішли. Як ми бачимо, організатори цього заходу зараз дають інтерв'ю, тому ми не можемо перебити їх і дозволимо нашим колегам з ними поспілкуватися. Тим часом активісти стоять з плакатами, на яких закликають міську раду не вбивати стерилізованих собак. Чому саме зараз активісти прийшли під міську раду? Це не дивно, тому що зараз, приблизно в ці хвилини, починається сесія міської ради, і саме таким чином вони хочуть звернути увагу міської влади, аби вона зробила щось з цією проблемою. Адже, звичайно, це не гуманно. Якщо ми рухаємося до Європи, то ми повинні ставитися до собак, як це належить у цивілізованих країнах. Тож, тим часом, поки організатори акції дають інтерв'ю, ми поспілкуємося ще з активістами, які прийшли підтримувати чотирилапих друзів. Доброго дня. Добре, дякую. А ось одна із організаторів заходу. Ми зараз до неї підійдемо і запитаємо далі. Доброго дня. Я перепрошую. Представтеся, будь ласка. Анжела Косован, керівник благодійної організації «Захист безпритульних тварин не будь байдужим». Скажіть, будь ласка, нам відомо, що за вбивствами бездомних тварин стоїть спецкомунтранс. Як ви вважаєте, що потрібно зараз зробити конкретно з керівником цієї служби? Ми звернулися до мера міста, він сам нас вчора викликав, попросили або звільнити тих працівників, які взагалі таки витворяють, забивають собак, вбивають всіх підряд собак. Вони мають розглядати, собака стерилізована чи ні, якщо агресивно, викликати комісію. Тобто, щоб з ними провели, як це взагалі має все відбуватися. Скажіть, будь ласка, відповідно до закону, як карає закон от таких вбивць собак? Взагалі, по закону, зараз не мають бувати собак, тому що є закон, який це забороняє. Вони кажуть, що ні, вони мають право вбивати і так далі. Вони кажуть, що це ми усипляємо, ми не вбиваємо. Але 1300 собак за 3 місяці – це, вибачте мене, причому більша частина стерилізованих, на які потрачено кошти, причому Євросоюзу. Це вже якось, тим більше, як вони зменшаться. Ми стерилізуємо, таким самим зменшуємо популяцію. Цуценят роздаємо, собак стерилізуємо. Вони цих собак вбивають, так як вони зменшаться. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам зараз, скільки в Чернівцях ще залишилося стерилізованих собак? Було стерилізовано біля 2000, залишилось 500-800 собак, по нашому підрахунку. Тобто, так, нехай деяких збила машина, буває, деякі померли своєю смертю, але 1200, як мінімум. Це дуже велика кількість. Як ми їх зменшимо, якщо їх вбивають? Скажіть, як ви вважаєте, чому спецкомунтранс використовує саме машину, яку дав їм Євросоюз? Вчора мер міста заборонив їм це робити і сказав, що таких вбивств більше не буде. Тобто ми для цього і звернулись. Сьогоднішній мітинг такий, щоб це звернути ще раз, щоб нас почули. Сказали, що такого більше не буде. Але побачимо, тому що ми чергували кожен ранок з 4 до 7 в центрі міста, щоб їх не вбивали. Ми чекаємось до 7 до 8, вони під'їжджають, потім все одно забирають. Що тим більше вони роблять? Собачок просто беруть в машину чи забивають потім? Ми ж не можемо це проконтролювати.
Скажіть, чи знаєте ви якісь конкретні випадки, де вбивали собак? Так, знаємо. От на Ниві був декілька днів назад випадок. Мали вбити собаку, яку дійсно покасала дитину. Вони цю собаку не змогли зловити, вони постріляли інших собак. В центрі міста кожен день стріляють з 5 до 6. Буває, домашні виходять. О, зараз пропала хаскі. Хаскі вже немає. Вона померла. Тобто ми це людям не хочемо говорити, але вівчарка гуляла, теж убили собаку. Получається, одних вбивають на це місце, інші приходять стерилізовані на запах, тому що їжа. Собаки тримають територію, але якщо їх немає, приходять інші. І це конвеєр, просто вбивство. Дякую вам, гарно. І так, ми бачимо, що зараз навпроти ратуші знаходяться декілька десятків людей, вони тримають плакати, але поки що дійсно протест ще не початий. Ось біля міської ратуші стоїть один із організаторів з рупором. Напевно, після того, як він дасть зараз інтерв'ю, він почне саме оцей протест. І як каже, є такий вислів, що собака – кращий друг людини, але, напевно, в Чернівцях так і є, але людина для собаки – не найкращий друг. І прикладом для цього є дії спецкомунтрансу, який зараз взяв на себе от таку діяльність. Поки що з боку міської влади ніхто не вийшов із представників, щоб поспілкуватися з активістами, але вони, напевно, чекають саме початку або взагалі не збираються говорити з людьми, які зараз вийшли пікетувати і протестувати проти вбивства чотирилапих тварин. Давайте ще поспілкуємося з одним із організаторів цього заходу. Доброго дня. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, як вас звуть? Василь Виноградов, радник міського голови з питань екології на громадських засадах. Скажіть, коли цей захід, саме протест почнеться? Ви збираєтеся, я так розумію, щось говорити? Ми виступимо перед депутатами міської ради, перед головою міської ради, перед громадою міста. Ми хочемо донести таке. Наступне. Протягом місяця директор Чернівці спецкомунтрансу Іванченко надавав злочинні накази. Протягом місяця бригади спецкомунтрансу виїжджали в центр міста і відстрілювали стерилізованих собак. Виїжджали на машині, яка закуплена за європейські кошти, відстрілювали, вбивали і використовували обладнання, яке закуплено за європейські кошти. Вбивали собак, які простерилізовані за європейські кошти. Це злочин. Хто надав такий наказ? Надав він наказ. Це протизаконно. Ніхто не був про це попереджений. В центрі міста опікунство було, не надали. Приходили волонтери, хотіли оформити опікунство на собак, щоб їх не вбивали, що вони несуть це повну відповідальність. Їм було відмовлено. Скажіть, ви вважаєте, що це ініціатива самого Іванченка, що за ним хтось стоїть? Це була його ініціатива, і поясню чому. Кожен рік виділяється на відстріл собак більше мільйона гривень. Якщо вони не відстріляють певну кількість собак, на яку розраховано це, ці кошти залишаються. Як вони залишать кошти, якщо їх треба відмити? Краще ці би кошти спрямувати на будівництво притулку, будівництво вольєрів і стерилізацію собак. Кожен рік ми їх відстрілюємо, вони знову з'являються, тому що їх люди викидують. Це вже безвідповідальність людей. Логіки нема. Це замкнуте коло смерті. Скажіть, ви зустрічалися з міським головою. Так. Що він сказав? Як він буде діяти? Що він буде робити з Іванченком? Чи будуть якісь конкретні дії з його боку? Значить, вчора ми зустрічались, був кістяк захисту тварин. Ця людина має бути звільнена. Я думаю, що це сьогодні буде на сесії. Я впевнений, що ця людина має бути притягнута до кримінальної відповідальності. Тому що це злочин. Тут кошти. Ця людина не може обіймати більш такі посади взагалі. Я
Цю людину просто треба вигнати з цього міста, щоб він сюди навіть не заїжджав. Таке робити просто не можна, це просто абсурд. В нас можуть зневіритись європейці. Ми йдемо до Євросоюзу, а що ми зробили? Скажіть, на законодавчому рівні, чи захищає український закон собак? Є стаття 299 – жорстоке поводження з тваринами. Є зафіксований факт. На жаль, міліція ще відповіді не надала, хоча вже мало. Розслідування, я не знаю, чи вони тривають, чи вони колись закінчуються. Сагайдачна, другий провулок. Може, ви знаєте, був сюжет про цих людей, яких було 40 тварин, вони зараз сидять, ті, що розчленували ту бабусю. Ми, волонтери, більшість тварин роздали, забрали притримки, залишились там 3-4 собачки. Ними опікувались волонтери, вони жили на території цих людей. Поступила скарга сусідів, що собаки ці гуляють по території. Попросили спецкомунтранс з цим розібратися. Скарга була про те, що вони на вулиці. Волонтери їх закривали на горищі. Тобто виконана була вимога людей, що зробив спецкомунтранс. Приїхали туди, зламали замок, залізли на горище, де собаки, і жорстоко їх вбили. Залишили калюжі з крові від тих собак, тягнули тих собак, де видно сліди, як тащуть, що зробили, ну, я так розумію, розбиті голови, як воно стікає та кров. Це вони гуманно працюють. Зрозуміло, що списались кошти, тому що на кожну ампулу це 200, ну, на кожну вбиту собаку це 200 гривень, плюс-мінус виділяється. Якщо забувають арматурами, ці кошти можна просто списати. Ця служба от так працює гуманно. Ми проти цього. Ну от як це? Скажіть, чи повинні хтось з представників міської влади зараз вийти до вас, до протестувальників, чи вам не відомо? Ми вчора збирались, ми це питання обговорювали. Нам головне показати свою позицію. Ми зайдемо до міської ради, представники. Я думаю, що виступимо перед депутатами міської ради, перед громадою міста. Ми розкажемо ситуацію, яка є, коротко і ясно. Я думаю, що ця людина буде сьогодні вже звільнена. Дякую вам гарно. І от ми бачимо, зараз зібралося ще декілька десятків людей, молодих переважно. Ми зараз в них поцікавимося, навіщо вони сюди прийшли. Доброго дня, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, з якою ви цілею сюди прийшли? Я прийшов, щоб, бачите, теж є плакати за собак, тому що зараз дуже багато буває собак, навіть біля мене, я живу на Канівській, 56. У мене там мама часто каже, що дуже часто буває собак. Навіть лично у мене застрелили собаку. У мене, правда, дворняшка така була, але все рівно. Був один раз, я пішов додому і побачив просто, що біля дороги він лежав. Як ви вважаєте, що треба з цими людьми, які вбивають собак, робити? Треба наказувати, як і в Європі, наприклад, за те, що наказують, там дають або адміністративний штраф, або якісь покарання в вигляді там 10-15 суток. Я вважаю, що це потрібно робити. Треба щось зробити, то що це не може бути далі продовжуватись так. Треба щось змінювати, щоб і люди краще відносились, тоді будуть бачити, що щось роблять і будуть так же віддячувати. Зрозуміло, дякую вам. Так, ми бачимо, що людей побільшало. Ось там з лівого боку від мене вже представники військових. Напевно, давайте спитаємо, з якої цілі вони сьогодні сюди прийшли. Можливо, я підозрюю, що вони прийшли захищати, стати на захист людей. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, чому прийшли сьогодні сюди? Тільки виріжеш це потім одного депутата горсовіта. В прямому сенсі цього слова. Значить, ситуація тепер можна вирізати. Коротше, маю копію рішення 57-ї сесії 6-го скликання. Надали учаснику АТО землю, помімо ділянки, яка була обіцяна всім, на Лукіновича, за клопотанням депутата Чернівецької міської ради 6-го скликання Гросу Михайла Михайловича і клопотання управління МВС України в Чернівецькій області. Працівник МВД, ткач Вадим Анатолійович, отримав землю ще
1.12.2014 року. Хоча проект про Лукіновича вже був готовий, вже був розроблений, і всім атошникам було обіцяно, що всі будуть на рівних умовах по справедливості і так чесно. Я бачу цю справедливість, і сьогодні я хочу отримати від депутатів поіменне голосування по цьому рішенню. Перше. Друге, хочу плюнути в лице Гросу Михайлу Михайловичу. І, можливо, хтось буде з представників МВД, щоб надали документи, тому що підстава для видання цієї земельної ділянки – довідка управління по боротьбі з організованою злочинністю в Чернівецькій області. Тобто довідка, не знаю, людина могла бути у відрядженні, але не могла б не бути там в зоні АТО. Ну, повністю всі документи, щоб було по-чесному і по справедливості по відношенню до всіх. Скажіть, а ви чекаєте, щоб до вас хтось вийшов? Ні, чи... я зараз іду туди. Ага, зрозуміло. Дякую вам, гарно. Як ми бачимо, тут зібралися не тільки активісти, які протестують проти вбивства собак, але й люди, прийшли військові, які будуть вирішувати свої проблеми. Це не менш важливі проблеми для них, тому що земельна ділянка – це, напевно, одна з найменших привілегій, які належать саме військовим, які воюють в зоні АТО. Ось ще група людей, які теж прийшли підтримати, напевно, протест. Ми зараз з ними поспілкуємося. Доброго дня, ми в прямому ефірі. Представтеся, будь ласка, я перепрошую. Доброго дня, представтеся. Можна, будь ласка, яка? Оля. Скажіть, Оля, чому прийшли сьогодні сюди? Мене запросили на акцію «Стоп хам». Ось, і ми вирішили показати жителям міста Чернівці, що потрібно і як потрібно правильно паркуватись, і що тим, що вони неправильно стоять і не потрібно в місці, це створює загрозу. По-перше, для пішоходів, для інших водіїв, і створює багато незручностей. Як бачите, тут зараз люди прийшли протестувати проти відстрілу бездомних собак, саме стерилізованих. Як ви до цього ставитесь? Ну, я до цього ставлюсь негативно, адже в мене самої є 3 собаки. І я, звичайно, не приймаю участь в акції, але я вважаю, що це непогана акція, адже собаки, вони це живі створіння, і вони так само хочуть жити, так само хочуть не існувати, а просто жити, щоб для них створювалися теж якісь певні умови, щоб їм... Ну, було якби комфортно. Я розумію, так, є дикі собаки, є скаження, яких так, їх треба усипляти, приспати, щоб вони не покусали людей, дітей. А звичайних собак я вважаю, що не потрібно чіпляти, адже це наші якби молодші брати, з якими ми маємо теж доглядати. Скажіть, оця акція «Стоп хам», з якою ви прийшли, що ви будете зараз робити? Я не знаю всіх деталей, але у нас в Чернівцях проводилася ця акція, я, на жаль, на ній не була. І я чула, що брали наклейки, на яких було написано там «Стоп хам», здається, і клеїли на машини, які погано припарковані. Що буде зараз, я теж не можу вам сказати, на жаль. Зрозуміло, дякую вам. І так, я бачу, що саме люди, які прийшли протестувати проти вбивства собак, вони потроху розходяться, але деякі вже ще стоять з плакатами. Тут зібралися декілька груп людей. Одні, саме військові, вони прийшли, аби відстояти свої права на земельну ділянку. Інші, молоді люди, прийшли, аби брати участь у акції «Стоп хам». І, звичайно, найперші – це ті, хто прийшли протестувати проти вбивства собак.